Архієпископ Мячеслав Мокшицький очолив похорон загиблого воїна із Івано-Франківська. 23 березня римо-католицька громада Івано-Франківська попрощалася із захисником України Олегом Осадчим, який героїчно загинув в боях, захищаючи Бахмут 15 березня цього року. Сьогодні урочиста похоронна церемонія Олега звершується у храмі Хреста Царя. Думаю, що це не випадковість. Господь хоче, щоб кожен з нас тут присутніх міцно тримався і вірив його словам, записаним у посланні до Колосян. Отець визволив нас від темряви і переніс до царства свого улюбленого сина, в якому маємо відкуплення і прощення гріхів. І щоб ми за розп'ятим поруч із Месією злочинцем повторювали: «Ісусе, згадай Олега, як прийдеш у своє царство». Сьогодні Олег із цього храму вирушає до небесної батьківщини, до вічного і вселенського царства Бога, де має приготоване Ісусом особливе місце для себе. У цій Євхаристії закривається книга земного життя Олега. Отже, просімо Бога, аби дозволив йому відкрити нову книгу життя у повноті миру і любові, без страждання, без терпіння і воїн. Попрощатися із Олегом Осадчим та підтримати в часі скорботи його дружину та дітей прийшли побратими, рідні, а також близькі і багато парафіян та містян Івано-Франківська. Прийняти цей прапор як символ держави і вірно.